Мої вітання у прямому ефірі. Випуск новин у студії Віталій Лисенко. Обласний реабілітаційний центр на Табачній із 27 грудня відрахує 80 дітей, які там проходять реабілітацію. Як пояснює заступник директора центру Володимир Кузьмін, причина в тому, що вони перебувають там надто довго. Реабілітація має тривати не більше, ніж 60 діб. Серед дітей, що у центрі, 22 з аутизмом. Їхні батьки проти того, щоб дітей відрахували. Тому кілька місяців ходять до міських та обласних чиновників, аби ті перешкодили планам керівництва реабілітаційного центру. В кінці грудня дітей таки відрахують. Тут не можна говорити про відрахування. Це закінчується курс реабілітації. Це не означає, що для них наш заклад буде закритим. Ми працюємо за законом. По-перше, це закон про реабілітацію людей з інвалідністю в Україні. Там чітко написано, що реабілітаційний заклад – це той заклад, який працює виключно за законодавством і нормативними актами України. Друге, реабілітаційна комісія приймає рішення про терміни реабілітації. І там написано, що реабілітація – це тимчасовий процес. Ми не можемо діяти, враховуючи тільки чиїсь бажання, навіть батьків дітей з обмеженими можливостями. Реабілітація має свої межі. Я не проти цих дітей, я сам такий самий. Реабілітація має бути не лише для цих дітей. У нас в області близько 6 тисяч дітей із ментальними порушеннями. Для них послуги мають бути? Мають. Чому тільки 25 дітей повинні отримувати ці послуги, а інші не можуть? Тетяна Афанасьєва, мати дитини з аутизмом, говорить, що у центрі створили всі умови для реабілітації, а деякі батьки пішли туди працювати. Якщо групу відрахують, їм доведеться самостійно займатися з дітьми вдома і виживати лише на соцпідтримку. Це була хоч якась допомога, щоб людина могла вивчитися, почати працювати і утримувати себе. Для цього потрібно було від держави таку невелику підтримку. Там багато не потрібно, щоб утримувати одну дитину, щоб вона перебувала на денному догляді. І у нас тепер це хочуть забрати. Це людей штовхають віддавати дитину у психоневрологічні інтернати і йти далі виживати. Замість того, щоб підтримати, коли все так прекрасно, ініціативами знизу влаштовується. Коли все працює, все налагоджено. Це надскладна річ, і вона налагоджена нашими силами. Все працює, все налагоджено. Це складніша штуковина, вона налагоджена нашими силами. На даху 48-ї Криворізької школи ростуть дерева. Їх декілька і ростуть вони там не перший рік. Дерева на даху виявили активісти громадської організації «Основи свідомості». Фото розмістили у соцмережі. У самій школі проблему намагаються вирішити впродовж 3 років. Справа не у деревах, говорить директорка закладу, а у тому, що будівля потребує капітального ремонту усього даху. Потрібної суми в районному бюджеті немає. Оця загальна площа і потребує заміни покрівлі. У ті парослі, які ми бачимо, відсутність капітального ремонту покрівлі приводить до таких наслідків. Директорка 48-ї Криворізької школи Ольга Лузан показує на дах шкільної будівлі. Ось там, на горі, колись була шкільна обсерваторія, де проходили уроки астрономії. Сьогодні ця частина будівлі стоїть під замком. Відновлення обсерваторії радше мрія, каже Ольга Лузан. Сьогодні першочергове питання – капітальний ремонт усього даху школи. Це понад 2000 квадратних метрів. За бюджетні гроші відремонтували 900 квадратів м'якої покрівлі даху. Решту – майже 1300 квадратів треба покрити шифером. Та грошей у районному бюджеті немає. Не відремонтована покрівля, часткова вже не відремонтована покрівля навчального закладу. Наслідком цього є і руйнування даху астрономічної обсерваторії. Оскільки це 4-й поверх навчального закладу і туди доступу на сьогоднішній день немає, наслідком подальшого руйнування і є ті паростки, які на сьогоднішній день виросли в ті дерева. Силами навчального закладу цю проблему вирішити дуже важко. Просто прибрати дерева з даху неможливо, пояснює директорка. Стара покрівля будівлі цього не витримає і буде протікати. Школа просить виділити гроші на ремонт усієї покрівлі. Починаючи з 2016-го, впродовж 3 років між директоркою школи та районним відділом освіти, депутатами триває листування. Питанням, хто має прибрати дерева, переймаються і громадські активісти міської організації «Основи свідомості», які привернули увагу до проблеми школи у соцмережі, каже очільник організації Віталій Фурманюк. Особисто його турбує питання безпеки дітей. Вирішили вже публічно винести це питання, тому що якщо вона зверталася, відділ не може вирішити, то ми допомогли таким чином.
Керівник райвідділу освіти говорить, про проблему знає. Питання вирубки дерев не у їхній компетенції. На жаль, на сьогоднішній день не все залежить від нас. Це питання більше залежить від технічних умов. Потрібна спеціалізована техніка, яка може під'їхати до закладу. І вишка, така техніка є тільки в нашому МЧС, і такий підйомник один на місто. І на сьогоднішній день, на жаль, він перебуває на ремонті. Як мені повідомили з управління МЧС, це буде ще близько 2 тижнів. Марина Яйцова, Олена Ростовцева, Артем Кравченко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина. Учасники проєкту «Золотий вік» у Дніпрі провели екологічний захід з охорони зимуючих птахів. За словами Анни Кіріченко, режисерки проєкту, акція присвячена церковному святу Зиновія Синичка та Дню Синиці. У його підготовці взяли участь близько 80 пенсіонерів. Вони змайстрували та розвісили 10 годівниць для птахів. Ця акція довго тривала. Зміна попередня робила годівнички, виготовляла їх, фарбувала. Ця зміна робила прикраси та буде розвішувати їх на території. І наступні зміни будуть наповнювати годівнички кормом. Ми хочемо мотивувати до збереження природи. У Дніпрі розпочався 4-й міжнародний фестиваль «Puppet Fest», який триватиме 10 місяців. Участь візьмуть 4 театри з України та один із Польщі. Цього року змінили формат фестивалю. Раніше близько 10 вистав показували за один тиждень. Тепер одна вистава на місяць. Відкрив захід 11 листопада театр «Ляльок» із Харкова з виставою «Гамлет». Декорації у цьому спектаклі дуже масштабні. Це велика двоповерхова споруда. Коли ми вигадували виставу, уявляли аналогію, що це і затонулий корабель, і вертеп. Взагалі, п'єса «Гамлет» – це про те, як влаштований наш світ, про те, що є щось зверху. Є гріхи, і кожна людина сама відповідає за свої вчинки. У цій декорації існують ляльки і актори. Здебільшого тут живий план, а ляльки мають символічне значення, в який момент життя людина стає лялькою. В який момент судьби чоловік становиться куклою. Смертью брата Гамлета родного волна душа и всем нам надлежит печалиться. У мене майстерська та така. Моя майстерня – це звалище різних ящиків з металевими речами, болти, дроти, якісь гайки. Взагалі найкращий дизайн – це сміттєвий дизайн. Подивіться на наші ляльки, кожна унікальна. Смотрите вниз! Скажи! Цей театр унікальний. Харківський театр «Ляльок» – єдиний, мабуть, в Україні, який модернізовано представляє вистави. Це дещо грандіозне. Нове прочитання «Гамлета», принаймні. Наступна п'єса «У грудні. Божественна комедія» від Львівського академічного театру. Ольга Запорожська, Віктор Якушин. Новини на Суспільному. Дніпро. На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах. А також долучайтеся до нашої сторінки у Фейсбуці. Побачимось у наступних випусках.